Олег Ляшко, Радикальна партія. В першу чергу я хочу подякувати всім нашим виборцям, більше мільйона українців, які проголосували на минулих президентських виборах за мою кандидатуру. Дорогі люди, дорогі українці, дорогі однодумці, дякую вам. Ми не підведемо вас і можете вірити нам. Боротьба не закінчується. Як казав Вінстон Черчилль, британський прем'єр, що таке перемога? Це з оптимізмом рухатися від поразки до поразки. Якщо ти не відчуєш смаку поразки, ти ніколи не зрозумієш, що таке перемога. Наші перемоги українці попереду. Але перемога – це не для того, щоб над вами жартувати, для того, щоб над вами знущатися чи грабити, як сьогодні це робиться. Ми йдемо до перемоги для того, щоб навести порядок в країні. Це ключове, що сьогодні треба. Подивіться, у що сьогодні перетворились президентські вибори. Цирк, кандидати, які претендують на те, щоб керувати 45-мільйонною країною, чим вони змагаються? Не програмами, не ідеями, не шляхом розвитку, а вони змагаються аналізами. У кого які аналізи? Ви мені розкажіть, яка різниця людям, які сидять без роботи, без зарплати, в яких дітей немає заробітків, у яких пустий холодильник, які на базарах стоять, не можуть заробити 3 копійки. Яка різниця, які аналізи в тих кандидатів? Вони хочуть від президента, від влади одного. Сильна економіка, сильна країна, робочі місця, достойні зарплати, достойний рівень життя. А що натомість отримують? Цирк, профанацію. І потім ми дивуємося, чому молодь виїжджає із-за кордону. Чому ми так живемо? Чому люди не бачать перспективи? Тому що і змільчалі ці кандидати, тому що це пігмеї політичні, які змагатися можуть тільки аналізами. Саме тому ні я, ні наша команда, ми не підтримуємо жодного з кандидатів. Жодного з тих, хто сьогодні є, ми не підтримуємо. Ми пропонуємо альтернативу, шлях розвитку країни, відновлення економіки, наведення порядку в країні, наведення порядку у владі, дисципліни, відповідальності влади перед громадянами. Цілий пакет законопроєктів зареєструвала наша команда, щоб дати розвиток економіки, збільшення добробуту українців, збільшення зарплат, відновлення виробництва, відновлення поваги до людей праці. Ми вимагаємо від парламентської більшості, від президента, любого, хто не буде президентом. Ми не дамо йому почивати на лаврах, ми не дамо йому дрімати, ми не дамо йому грабити українців і будемо жорстко контролювати владу, яке прізвище не було в президентській посаді чи у парламентській більшості. Наша команда вимагає першочергово прийняття законів, збільшення людям зарплат, наведення порядку з тарифами, щоб припинити грабити людей, реальна енергонезалежність країни, модернізація, відновлення виробництва, силу повернути країні через розвиток економіки, сильна дипломатія, сильна армія і сильний український народ, а не та порнографія, яку сьогодні людям парять і розказують. 30 секунд. Це не наше майбутнє, хай вони це майбутнє заберуть собі. Українцям треба інше майбутнє. Сильна країна, сильна економіка, добробут кожної української родини, зарплата і достойна робота для кожного українця. Це те майбутнє, яке я пропоную і наша команда. І ми це зробимо. Боротьба продовжується. Наші нові перемоги попереду. Дякую вам. І принагідно хочу привітати Кошелєву з народженням донечки. Вітаю вам, успіху і щастя. Від самопомочі